Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Приємна несподіванка. У Хмельницькому зменшили вартість проїзду в громадському транспорті. Безоплатна правова допомога. Як скористатись послугами адвоката за державний кошт. Про сильних тілом і духом. У Хмельницькому змагаються прикордонники за звання кращого спортсмена відомства. Їздити маршрутними таксі та автобусами хмельничанам таки стало дешевше. Рішення про нові тарифи на проїзд у громадському транспорті ухвалив виконком Хмельницької міської ради після припису Антимонопольного комітету України. Відтак, вже з 15 вересня ціна квитка на проїзд в автобусах стала 2,5 гривні, у маршрутках – 3 гривні. Втім, якщо пасажирів така новинка втішила, то перевізники, навпаки, обурились. Ранок 15 вересня. Маршрутки та автобуси у Хмельницькому всі як один возять пасажирів вже за новими старими тарифами. Скажіть, будь ласка, скільки вас коштує проїзд? 3 гривні. Ви згідні взагалі з цим зменшенням? Дуже довольний, дуже. 3 гривні. Возять за новими тарифами, бо змушені. Так вирішили у міській раді. Проте, зазначають перевізники, рішення приймалося без їхнього відома та без обговорення. Кажуть, нинішні тарифи, як і попередні, для них збиткові. В автобусах 21-му, 22-му маршрутах середня кількість пасажирів за день – 800 пасажирів. Візьміть по 2,50 – це буде на сьогоднішній день 2000 гривень. На сьогоднішній день автобус, великий габаритний автобус споживає по місту, середня заправка його на день 100 літрів, тобто 1700 гривень. На сьогоднішній день і 2000 виручки, тобто 300 гривень лишається. Треба цих 300 гривень заплатити людям зарплату, заплатити оренду, заплатити податки, і, а собі не то, що про що, якісь запчастини. Тобто це абсурд даної ситуації. Чи це часом не чиясь піар-акція, керівник Асоціації перевізників Хмельницького коментувати не хоче. Каже, хай люди самі роблять висновки. Але просить зрозуміти, що за комфортне обслуговування треба платити. А поки за браком коштів економлять як можуть. Запчастини ми вже не купуємо. Стараємося їх реставрувати, а ні, то брати з тих автобусів, які списані. Масла ми міняємо не через 10 тисяч кілометрів пробігу, а через 35-40 тисяч. Купляємо запчастини не якісного виробника, а китайського виробника, який довго не служить, але зате вони дуже дешеві. Перевізники попереджають, якщо їх не почують владні структури, то в будь-який момент змушені будуть зупинитися. Ми будемо, як перевізники, вимагати ціну на сьогоднішній день, обґрунтована ціна, мінімум 4 гривні на проїзд маршрутному таксі. Це ціна обґрунтована. Можливо, в нашій недостатня, але вона більш-менш обґрунтована. Тому на сьогоднішній день вартість вже не стоїть про 3,50, ми будемо добиватися своєї ціни, є розрахунки, йти законним шляхом на 4 гривні. Світлана Золота, Максим Захарченко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Скористатись послугами адвоката за кошт держави відтепер стане простіше. В уряді запропонували розширити коло осіб, які зможуть отримати безоплатну правову допомогу у місцевих центрах. А ще внесли корективи до статусу «малозабезпечений». Загалом до Хмельницького місцевого центру надання безоплатної правової допомоги вже звернулися майже 1,5 сотні краян. Для того, щоб стати клієнтом нашого центру, тобто для того, щоб громадянин мав право отримати правову допомогу безоплатно, потрібно належати до однієї із категорій осіб, які визначені у законі про безоплатну правову допомогу. В цілому в законі визначено 12 категорій таких осіб, але найбільш поширеними являються особи, які представляють таку категорію як особи з числа малозабезпечених осіб, а також особи-інваліди. Для підтвердження своєї категорії людині необхідно подати до центру заяву про надання їй безоплатної правової допомоги, а також копію паспорта, копію ідентифікаційного кода і довідку про те, що вона перебуває на обліку в управлінні соціального захисту населення. Якщо ж людина не перебуває на обліку як малозабезпечена, то в такому випадку вона подає до центру довідку про склад сім'ї і довідку про доходи кожного члена сім'ї за останніх 6 місяців. Якщо ж до центру звертається людина, яка має інвалідність, то в такому випадку, окрім заяви паспорта та ідентифікаційного кода, потрібно подати пенсійне посвідчення або
довідку МСЕК про те, що людині присвоєно групу інвалідності, і також довідку про розмір пенсії або соціальної допомоги, яка призначається замість пенсії. Допомога надається адвокатами, які пройшли конкурсний відбір і включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. На сьогодні до реєстру адвокатів включено 154 адвоката, які надають таку допомогу на постійній основі. До речі, якраз зараз проходить організація ще одного конкурсу з відбору адвокатів. Це 8-й конкурс з відбору адвокатів. Його проведення планується з 6 по 20 жовтня. До 30 вересня кожен адвокат, який бажає взяти участь в системі безоплатної вторинної правової допомоги, може подати документи для участі в такому конкурсі. Правоохоронцям з Кам'янця-Подільського довелося застосувати табельну вогнепальну зброю, аби зупинити крадіїв. Подія сталася в селі Островчани Кам'янець-Подільського району. Біля одного з помешкань міліціонери під час нічного патрулювання помітили трьох підозрюваних чоловіків, які в темряві виносили речі. Оперативники спробували їх затримати, але один із зловмисників кинувся на них із ножем. Міліціонерам довелося застосувати зброю на ураження, здійснивши кілька пострілів. Затриманих госпіталізували до місцевої лікарні із пораненнями нижніх кінцівок. Після відповідних службових перевірок дії правоохоронців визнали правомірними. Відносно затриманих відкрито кримінальне провадження. Далі у Подільській панорамі така інформація. Старі ігри, нові схеми або як кандидати у депутати змагаються за голоси виборців. Очікувана стабільність. В області зафіксували дефляцію на споживчому ринку. Про сильних тілом і духом. У Хмельницькому змагаються прикордонники за звання кращого спортсмена відомства. Другий місяць поспіль – стабільність на споживчому ринку. Державна служба статистики вперше за рік зафіксувала в Україні дефляцію. Вона становить 1%. І це при тому, що ще у червні такий процес передбачити було важко. Розлого начальник відділу обласного управління статистики Наталя Романова. Дефляція, яка спостерігалась у минулому місяці, у серпні, відносно попереднього місяця по області становила 99,7%. Дефляція, яка триває вже другий місяць поспіль, пояснюється зниженням цін на овочеву продукцію, на фрукти, а також на сезонний розпродаж одяг та взуття. У серпні, крім того, ще знизились ціни на рис, олію соняшникову, макаронні вироби, дещо подешевшала фармацевтична продукція, ну і тривало зниження цін на паливо та мастила. Слід зазначити, що разом з цим спостерігалось підвищення цін на м'ясо, зокрема на свинину, на сало. За період з початку року, тобто за 8 місяців, інфляція в області становила майже 141%, при цьому продукти харчування подорожчали на 31%. Серед інших областей України за цим показником наша область займає 6-те місце. Інфляція розраховується до попереднього місяця. А з початку року велика інфляція – 141%, але це менше, ніж по Україні. Подорожчання хліба, молока, м'яса, овочів уже до кінця року прогнозують в обласному департаменті агропромислового розвитку. Пояснюють це і сезонним коливанням цін, і збільшенням собівартості виробництва. Щоправда, зазначають, що ціни зростуть не більше, як на 5%. Але це при тому, що в економіці країни не спостерігатиметься значних коливань. Кожний п'ятий мешканець Хмельниччини страждає від ожиріння. Це офіційна статистика. В області лише 40% людей мають нормальну вагу. Покращують свою форму за допомогою спорту лише кожен четвертий чоловік старший 18 років і кожна п'ята жінка. Нові вибори, старі методи піару. Офіційно передвиборча кампанія до місцевих органів самоврядування стартувала тільки 5 вересня. Проте вже від літа ймовірні кандидати на депутатські мандати розгорнули в області масштабну агітацію. Благодійність, привабливі політичні гасла, компромати. В цьогорічних передвиборчих перегонах є і свої родзинки. Це, наприклад, спекуляція на темі війни та створення громадських організацій, що дублюють назву політичної партії. Чи вірять пересічні краяни у гучні обіцянки, дізнавалась Світлана Русіна.
Запрошення зірок, дегустація страв, реставрація стадіонів, ярмарки. Вже кілька місяців в області триває атракціон нечуваної щедрості від учасників передвиборчих перегонів. Колись вони соромились своєї благодійності. Так вони ні, це не ми, це, скажімо, це благодійний фонд, просто такі самі, ніби як ім'я нашої партії. Зараз це виноситься на просто такі кіч, знаєте, тобто, да, ми круті, ми поставили там 10 тисяч вікон в школах на з'їзді, говоримо, там 1000 дверей. На стрільця і звір біжить. Люди, попри уроки Революції Гідності, досі готові сприймати таку нещиру щедрість. Це підтвердили і нещодавні події у Чернігові, коли містяни штовхалися у черзі за безкоштовною гречкою від кандидатів у нардепи. Ну, може, там і на благодійність, там дитячі будинки, там якісь благодійні фонди створює, допомагає, ну, сімей та багатодітним родинам. А таке гречко, мені здається, це просто допомога, а так, і може любий громадянин купити. Якщо ви будете розказувати виборцю там якісь ідеологічні свої програми, так, це до біса нікому не потрібно, і ніхто вас не буде слухати. А якщо от ви розкажете, що оце Сергій Степанович чи Микола Іванович, от він вам тут зробить дорогу, він вам поремонтує водогін, так? Все, люди, от, вони матеріалістично на це як ведуться, так? І вони здатні слухати ось цю політичну силу. Цьогорічні фішки – створення громадських організацій, що дублюють назви політичних партій. Головний принцип – аби було у всіх на устах. Ще одна хитрість – деякі нардепи-мажоритарники створили власні політичні проекти. На всяк випадок, раптом стане у нагоді. Мажоритарники хочуть мати вплив на місцеві влади, чи вони готуються до виборів в парламент наступного скликання, які, можливо, будуть за іншим законодавством, теж відмінять мажоритарну систему і будуть партійні вибори. Кандидати не змогли оминути і тему війни. Хтось розповідає, як допомагає бійцям, хтось зізнається, що навіть сам воював, інші і поготів обіцяють посприяти створенню контрактної армії. Яким саме чином втілюватимуть пафосне гасло у життя, про це ані пари з вуст. Саме головне те, що він робив, бо благодійність він раз зробить перед виборами, і все, далі вже все заглохло. А от іменно програма, що він зробить для того, для людей іменно, що він на цьому, оце саме головне. Ну, просто є людина по внешності, як дивишся його так, от як, допустимо, я його бачу по внешності, що він людина порядна. Є такий, що видно зразу, що ні. От і по внешності, думаю, що можна вибирати. А нещодавно область накрила чергова хвиля перефарбувань. Деякі з громадських активістів, непримиримих противників попередньої влади, несподівано вступили до лав тих, кого ще нещодавно критикували. Чи вплине це на вподобання виборців, поки ще невідомо. Але вже зараз політологи та соціологи ближче до кінця вересня прогнозують початок жорсткішої політичної гри, зокрема і чорного піару. Дуже хочеться, щоб було добре, але ми скільки, дивіться, вибираємо і все немає добра. Все одне зло. А хочеться добра вже. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Хмельницький борець Павло Олійник виступить на Олімпійських іграх 2016 у Ріо-де-Жанейро. Путівку, ліцензію на міжнародні змагання у вазі 97 кілограмів спортсмен здобув на чемпіонаті світу в Лас-Вегасі, де став третім. У фінальній сутичці подолянин впевнено переміг іранця Аббаса Тахано. Збірна Хмельницької області з тхеквондо ВТФ посіла перше загальнокомандне місце на молодіжному чемпіонаті України, що днями закінчився у Львові. На найвищу сходинку п'єдесталу подоляни піднялися завдяки 12 завойованим медалям – 4 золотим, 2 срібним і 6 бронзовим. На змагання наша команда поїхала у повному складі. За Хмельниччину виступали спортсмени з обласного центру та з Кам'янця-Подільського. Загалом участь у змаганнях взяли тхеквондисти з 22 областей України. Головними суперниками подолян були кияни та харків'яни. Впервые за всю историю из 12 медалей, которые завоевали наши спортсмены, только одна медаль – это Пазюк. Третье место – мальчик. Остальные 11 медалей завоевали наши девочки. У нас 4 чемпионки Украины. Это Влада Нарольская, Алена Мельник, Горгулька Анна и Ильчик Любава. Это девочки, которые отобрались, стали чемпионками и будут в составе сборной команды Украины принимать участие, не просто принимать участие, а бороться за медали на чемпионате Европы в Румынии. Влада Нарольская и
Горбачева Анастасия виповнили норматив мастера спорту України. 15 вересня розпочався черговий етап спартакіади Державної прикордонної служби. Аби позмагатися за звання кращого та продемонструвати ті фізичні якості, які і допомагають їм гідно боронити українські рубежі, до Хмельницького приїхали 150 прикордонників з 5 регіональних управлінь. Перший етап змагань бачила і наша знімальна група. На Хмельницькому стадіоні Поділля 150 захисників кордону з різних куточків України. Хтось готується до старту, інші переводять подих після забігу на 100 метрів. Одеський прикордонний загін. Минулого року також було друге місце по трьохборю і друге місце по кросу. В цьому році по кросу перше місце, думаємо, перше місце не сміємо. Кожен рік покращуємо. Отряд морської охорони. Задоволені своїм результатом? Поки що так. Да. Але попереду ще два види змагання. Подивимося, хто сильніший. Виступив, поставив лічний рекорд свій. От, свій результатом був доволен. І принес хороші очки для свого житомирського отряду. Змагання серед представників Державної прикордонної служби України проводять вже сьомий рік поспіль на базі Національної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Чемпіонат Державної прикордонної служби України з службового триборства. Це виконання трьох вправ, які характеризують основні розвиток основних фізичних якостей військовослужбовців. Це перше – біг на 100 метрів, яка характеризує таку фізичну якість, як швидкість. Друге – це підтягування на перекладині. І третій етап – найголовніший – це біг на 3000 метрів і 1 кілометр. На кожному етапі змагань прикордонники з 5 регіональних управлінь та Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького мають змогу якнайкраще показати себе та продемонструвати усі ті фізичні якості, які допомагають їм гідно нести службу. За виконанням двох попередніх вправ, за цією кількістю балів, вони стають з гандікапом, тобто з штрафними очками, і виконують вже біг на 3 кілометри один за одним. На фініші показують свій результат абсолютний. Хто перший прибігає, той займає перше місце. На чемпіонат приїхало чимало прикордонників, які захищають східні рубежі України. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби Микола Подоляк пояснює, для тих, хто щойно прибув із зони АТО, спорт – це найкращі ліки та чудова нагода зняти стрес і швидше повернутися до мирного життя. Приходять ребята, наприклад, воєнослужачі, і просто говорять спасибо за те, що ми приїхали домой, і ви нами займаєтеся. Ви розумієте, що таке там бути, приїхати? І не знаєш, куди піти, навіть ні потренуватися, ні соревнування. А тим часом офіцерський та викладацький склад академії зібрався, аби підбити підсумки навчального процесу та визначити завдання на новий академічний рік. А ще вдосконалити підходи при підготовці захисників державних рубежів, на які посягає східний сусід. З'являється нова тактика ведення оперативно-службової діяльності, ведення бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Своїх загиблих колег прикордонники пам'янули хвилиною мовчання. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Відсвяткувати День міста на велосипедах. 27 вересня у Хмельницькому відбудеться веломарафон. Учасникам велопробігу пропонують подолати на двоколісних близько 100 кілометрів. Старт о 9 годині ранку на Майдані Незалежності. Попередня реєстрація обов'язкова. На всіх учасників чекають заохочувальні призи та подарунки. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 16 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Опадів не передбачається. Вітер південного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 9-14 градусів вище нуля. В день повітря прогріється до 21-26 тепла. У Хмельницькому вночі стовпчики термометрів покажуть 10-12 градусів з позначкою «плюс», в день плюс 22, плюс 24. У наступні 4 доби переважно без опадів. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі до 12-17, в день до 23-28 градусів тепла.